Шановні колеги, вітаю. Ми розпочинаємо підсумкову прес-конференцію представників фракції «Європейська солідарність». Шановні журналісти, шановні українці, як ви бачили, завершення літнього політичного сезону співпало з річницею парламентських виборів, які відбулися рівно рік тому. І ми б хотіли сказати, що сьогодні ми можемо констатувати, що ані Зеленський особисто, ані сформований ним склад монобільшості «Слуга народу» не просто не виправдали довіру людей, але можемо говорити, що вони грубо і цинічно людей обдурили і стали найбільшим розчаруванням сьогодні українського суспільства. Звичайно, не для нас, бо ми ніколи не мали ілюзій щодо цієї команди. Що стосується нашої роботи в парламенті, ми робили все від нас залежне, робимо і будемо робити, щоб мінімізувати шкоду, яку диктатура дилетантизму цієї команди задає Україні. В парламенті «Європейська солідарність» за підтримки громадянського суспільства змогла торпедувати безліч безглуздих ініціатив провладної команди. Шановні колеги, «Європейська солідарність» перш за все захистила незмінність довгострокових інтересів нашої країни. Рух до НАТО, Європейського Союзу. Ми оголосили червоні лінії, які під тиском народу Зеленський не зміг переступити під час нормандського саміту в Парижі. Європейська солідарність жорстко критикувала помилки влади, але при цьому підтримувала продовження реформ попередньої влади. Причому підтримка Європейської солідарності була принциповою, а часом і визначальною для прийняття рішень, наприклад, у випадку зняття депутатської недоторканності чи прийняття банківського антиколомойського закону. Також Європейська солідарність активно протистояла і буде протистояти політичним репресіям проти опозиції, незалежно від того, яка організація або партія стали об'єктом атаки з боку нинішньої влади. Депутати Європейської солідарності внесли на розгляд Верховної Ради 141 проєкт законів та постанов. Хотів би нагадати, що саме фракція Європейської солідарності наполягла на скликанні позачергового засідання для боротьби з коронавірусом. Також, за визначенням багатьох організацій, саме депутати Європейської солідарності стали лідерами за відвідування засідань під час карантину. Також ми розробили власну програму виходу з кризи, а також постійно активно виступали і будемо виступати на захист малого та середнього бізнесу, як в умовах коронавірусу і обмежувальних заходів, так і в цілому. Крім цього, хотів би сказати, що одне з головних досягнень, про яке ми сьогодні будемо говорити окремо, ми не дозволили наступу на позиції української мови як державної. Також хотів би сказати, що Європейська солідарність разом з громадянським суспільством системно боролась за права медиків, військових та ветеранів російсько-української війни. Наші депутати постійно збирали інформацію з усіх куточків України про негайні потреби лікарень та спільно з фондом Петра Порошенка надавали лікарям допомогу в боротьбі з епідемією. Лікарням було передано 130 тисяч захисних костюмів для лікарів, більше 40 тисяч ІФА-тестів на коронавірус, майже півсотні апаратів ШВЛ, 3 тисячі пульсооксиметрів та іншого обладнання – майже на 100 мільйонів гривень. Також хотів би сказати, що депутати нашої фракції захищали в суді всіх, кого режим намагався і намагається репресувати, кинути за грати та примусити замовчати. Це і Софія Федина, і Маруся Зверобій, Тетяна Чорновіл, Сергій Поярков, Сергій Стерненко, пані Дугар, Кузьменко, Антоненко. Ми були на всіх судах щодо п'ятого президента України Петра Порошенка, бо там це було не про Петра Порошенка, це було про атаку на саму українську державність. Також хотів би сказати, що фракція Європейської солідарності наполягає на створенні ТСК у справі вбивства Павла Шеремета. Що стосується турборежима, то ви знаєте, розрекламований турборежим, він виявився пшиком, бо реформи в Україні практично згорнуто, а парламент займається переважно лобістськими корупційними законопроектами на кшталт, між іншим, щойно ухваленого закону про гральний бізнес. Дуже влучну оцінку дали тому, що відбувається в Україні, провідні міжнародні ЗМІ. Вони написали дуже просто.
реформи в Україні померли, а слово Зеленського сьогодні нічого не варте. І що стосується і нашої фракції, то ми свідомі того, що працюємо у складних умовах, як загін спецпризначенців, який стоїть на сторожі засадничих цінностей та суверенітету нашої держави. І ми зробимо все для того, щоб червоні лінії, як це було перед цим, не були перейдені і в майбутньому. І також ми бачимо і відчуваємо, що підтримка з боку суспільства зростає. І щиро дякуємо всім українцям, які бачать потужну роботу фракції «Європейська солідарність» в українському парламенті. Дякую. Хотів би передати слово пану Миколі Княжицькому. Дякую. Армія, мова і віра. Для нас це не були порожні слова на бікбордах. Це не була рекламна кампанія. Для нас це цінності, без яких з нашої точки зору не можна побудувати ефективну сильну країну. Про сильне українське військо говоритиме колега Забродський. Я хотів би зупинитися на деяких аспектах гуманітарної політики. Буквально ось цими днями ви всі були свідками того, як українське громадянське суспільство, різноманітні політичні сили підтримали нас, Європейську солідарність, в нашій боротьбі за українську мову, в неможливості вносити зміни до закон про забезпечення функціонування української мови як державної, яку ініціювала правляча фракція «Слуг народу». Це не вперше ми ставали на захист мови. Не раз протягом цієї останньої сесії нам вдавалося або правками, або відхиленням не дати прийняти законопроєкти, які пропонували перевести вищу освіту на іноземні мови з української. Законопроєкти, які неодноразово пропонували перенести час початку вивчення української мови в школах. Останній законопроєкт пропонував взагалі забрати обов'язковість вивчення предметів українською мовою в усіх українських школах. Нам разом з вами вдалося не допустити цих катастрофічних антиукраїнських кроків. Коли під час пандемії влада захотіла скоротити видатки на культуру, рішучий протест Європейської солідарності дозволив повернути 70% фінансування і Українському культурному фонду, і Інституту книги, і Держкіно. Ми наполягли на тому, щоб кошти в Держкіно розподілялися не калейно під килимом, а прозоро через Незалежну Державну Раду кінематографії. В гуманітарній політиці ми були ініціаторами відзначення 150-річчя від дня народження Василя Стефаника, багатьох інших визначних заходів. Хочу запевнити вас, що ми, як Європейська солідарність, які цього разу знали, що йдемо в опозицію, йшли для того, щоб захистити наші культурні здобутки, нашу самоідентифікацію, наше розуміння, що ми є і завжди будемо українцями. Ми не зрадимо свого слова, ми будемо його дотримуватися. Все буде добре. Ми обов'язково разом з вами переможемо. Дякую. Шановні колеги, хотів би передати слово Ніні Петрівні Южаніній. Шановні українці, я тримаю в руках передвиборчу програму політичної партії «Європейська солідарність». Розуміючи, що наша фракція буде в опозиції, ми дійсно вписували сюди тільки важливі для нашої політичної сили питання, які будемо виконувати протягом всього нашого періоду роботи в Верховній Раді. Але, звітуючи за перший рік роботи, хочу сказати, що майже всі ключові питання, що стосуються економічного блоку, ми протистояли або ж прийняттю абсолютно недолугих законів, або реєстрували альтернативні і намагалися донести саме до суспільства, що наші закони мають бути прийняті. Але кожен пункт, що стосується економіки, підтримки малого, середнього, великого бізнесу, був виконаний. Я наведу вам декілька прикладів з цієї програми. Скажіть, будь ласка, коли ми говорили про те, що правоохоронні органи і органи безпеки мають бути позбавлені повноважень втручання в господарську діяльність, хіба не ми подали альтернативний закон, який навіть після прийняття правлячою владою свого закону призвів до того, що він був заблокований, і рішення було переголосовано, і закон був відхилений, тому що нерозуміння принципів створення правоохоронного органу, який би керувався своєю роботі аналітикою, призвело до того, що досі такий закон не проголосований в Верховній Раді. І ви знаєте, що якраз саме професійну точку зору висловлюю я зі своєю командою, з підтримкою всієї фракції для того, щоб справді новий орган дозволив
в Україні спокійно працювати бізнесу. А чи не заслуговує уваги такі славнозвісні зміни, про що говорила нам зараз моновлада про боротьбу з офшоризацією? Так от, проголосований закон 466, він же проект закону 1210, викликав найбільший супротив в суспільстві, починаючи від мікро до великого бізнесу. Буквально всі ці сфери були не надали величезну кількість поправок, запитань, виправлень. І зараз працюють в різних робочих групах для того, щоб відмінити шкідливі для всієї країни норму закону. І тому, коли голосувався він, саме фракція «Європейська солідарність» проголосувала всі члени червоними кнопками. Єдина фракція в парламенті, яка відразу розібралася про злочинні дії, злочинні норми, прийняті законами 466. А чи не «Європейська солідарність» стала опорою для того руху СЕФОП, для всіх мікропідприємців, яких 2 мільйони працює в Україні, для того, щоб захистити їх права? Саме ми були ініціаторами всіх законопроєктів і, по-перше, поправок до законопроєктів, а потім альтернативних законопроєктів. І зараз ми також абсолютно, використовуючи свою можливість і підтримуючи ту ініціативу, яка йде з низів, від 17.07 зареєстрували законопроект, який допоможе мікробізнесу в подальшому працювати в нашій країні. Скажіть, будь ласка, а чи не заслуговуємо ми на введення податку на виведений капітал? І наша фракція єдина, яка з першого дня, ми перші зареєстрували 29.08.19 року саме закон, проект закону про податок на виведений капітал. Всі фракції, всі в передвиборчих кампаніях, всі політичні партії це обіцяли, але не можуть зробити, тому що професійне бачення є у нас і воно викладено в проєкті закону. Але політика така, що не можна приймати проєкти законів таких партій, які перебувають в опозиції. Зараз ми зареєстрували новий проєкт закону про податок на виведений капітал. Я сподіваюся, що фракція буде наполягати, можливо, і на позачергових засіданнях, для того, щоб саме зараз влітку ми дали добрий знак і добру надію для бізнесу, що оці заходи по лібералізації, які пропонує Європейська солідарність, все-таки ж будуть почуті і вони матимуть змогу пристосуватися, зробити необхідні зміни для того, щоб з початку наступного року працювати в більш ліберальних умовах, для того, щоб почати зростання, про яке ми всі обіцяли. І так, велика кількість інших проєктів законів, які стосуються митниці, саме ініціювалися нашої фракції. Отже, що стосується економічного блоку, на завершення я хочу сказати. Все, що ми обіцяли, ми працюємо над цими питаннями. Справді, було би добре, якби нашу ініціативу відразу підтримували. Але ми боремося за те, щоб саме наші концепції були, приймалися в законах і подаємо величезну кількість поправок до тих, що приймаються владою. Я дякую всім експертам, які співпрацюють з нами і рахують, що найпрофесійніші люди працюють в Європейській солідарності. Дякую вам. І хотів би передати слово Іванні Климпуш-Цинцадзе. Будь ласка. Дякую, шановні друзі. Я хотіла би кілька слів сказати про те, наскільки важливим було те рішення, яке було ухвалено Радою попереднього скликання щодо закладення в Конституцію України такого серйозного стримуючого фактора від зміни курсу країни, як зміни до Конституції щодо членства, стратегічних цілей членства в ЄС і в НАТО. Насправді, ми сьогодні бачимо, що саме ці засадничі норми Конституції, вони не дають остаточно в цьому дабл-турбо-режимі, який рухається на задній передачі, розвернути країну у інший бік. Хоча, на жаль, велика кількість ініціатив, які виносяться і пропонуються монобільшістю, дедалі більше руйнує наші міжнародно-правові зобов'язання, які ми як держава підписали з нашими партнерами, зокрема з Європейського Союзу. Я хочу сказати, що в результаті цього року
особливо на початку року парламенту, роботи парламенту, були ухвалені близько, напевно, 30 законопроєктів, які стали законами, які важливі для євроінтеграції. Але всі ці закони, я підкреслюю, абсолютно всі ці закони, це був плагіат, це були вкрадені законопроекти з попереднього скликання, які в першому читанні вже були ухвалені в попередньому скликанні і мали би просто бути перехідними законопроектами. Насправді, що відбулося, під новими модними іменами їх було перереєстровано і винесено до зали. Очевидно, Європейська солідарність, як та політична сила, яка працювала в попередньому скликанні над цими законопроектами, їх підтримувала, і як та політична сила, яка вважає, що наше місце і наша країна повинна бути повернутися до свого дому, а саме до європейської родини народів. Ну, власне, йдеться і про ті законопроекти, про яких частково торкнулася пані Ніна, про авторизованого економічного оператора, які важливі також для спільного митного транзиту, але також законопроекти, які важливі для ухвалення рішення з боку Європейського Союзу щодо приєднання України до так званого промислового безвізу. Це законопроекти про ринковий нагляд, про технічне регулювання. І ці всі речі, вони були підготовлені саме нами. Але проблема в тому, що навіть ухвалені законопроекти на сьогодні не працюють з огляду на те, що немає у влади реальної інституційної спроможності для того, щоб забезпечити всі положення, підзаконні акти, всю ту необхідну рутинну роботу, яка має проведена бути виконавчою владою, для того, щоб ці законопроекти працювали на благо кожного українця. Я хотіла би звернути також увагу на те, що влада бравурно декларує те, що вона далі продовжує рухатися до Європейського Союзу. Так от, наведу кілька цифр. У 2018 році угоду про асоціацію ми виконали на 52%, а в 2019 році на 37%. З них Кабінет міністрів України, в якому ми працювали до серпня місяця 2019 року, ми виконали 53% наших завдань. А Верховна Рада – 12%. Я вважаю, що це пов'язано з кількома речима. По-перше, з перезавантаженням влади. По-друге, із тим, що Верховна Рада де-факто не працювала якийсь час. Але ми бачимо, що турборежим не дав реального ефекту. І, по-друге, через те, що наступні уряди, вже які прийшли, уряди Зеленського, не спромоглися запропонувати порядок денний для виконання угоди про асоціації. І тому на сьогодні ми маємо, на жаль, незважаючи на існування монобільшості, ми маємо кілька важливезних сфер, в яких ми серйозно відстаємо від виконання своїх завдань. Жодного закону, я підкреслю, жодного закону, який стосується регулювання сфери транспорту, який необхідний для того, щоб ми далі рухалися до Європейського Союзу, не було ухвалено за часів роботи цього парламенту. В екології так само відставання, у фінансовому секторі, в громадському здоров'ї, у захисті прав споживачів. І, на жаль, ситуацію я не бачу, щоб вона покращувалася, тому що ні ініціатив від уряду ми не бачимо, ні ініціатив, системних ініціатив від народних депутатів, які би були ухвалені. Ну, а як уже казали колеги, якщо ми подаємо альтернативне бачення, або якщо ми подаємо свою ініціативу, то переважно настрій, налаштування саме таким чином іде, що головне, аби як, неважливо, чи воно відповідає нашим інтересам нашої країни, наших громадян, але головне, щоб це не була європейська солідарність. Це не означає, що ми складаємо руки, це означає, що ми далі будемо боротися за те, щоб Україна рухалася в напрямку до Європейського Союзу, тому що саме там є система, яка довела свою спроможність і довела те, що в тій системі і права кожного громадянина захищені, і добробут кожного громадянина зростає на рівні всього суспільства, а не отримується дисбаланс, коли одні зацікавлені сторони нарощують свої фінансові можливості, а на загал суспільство
дедалі більше починає вже бракувати, як це сьогодні відбувається через бездіяльність і непрофесійність уряду і парламенту в складі монобільшості в Україні. Дякую. Дякую. Шановні колеги, хотів би передати слово бойовому генералу, герою України Михайлу Забродському. Шановні колеги, фракція партії «Європейська солідарність», послідовно реалізуючи саме державницький підхід до вирішення державних питань і питань державного рівня, на протязі року постійно тримала в центрі своєї уваги питання, пов'язані з національною безпекою і обороною. І послідовно зосереджувала основні зусилля саме на вдосконалення законодавчої бази, яка стосується цього дуже важливого напрямку державницької діяльності. В першу чергу, дякуючи депутатам фракції, була розглянута і схвалена низку законопроєктів. Зокрема, внесені зміни до статті 13 Закону України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Питання стосувалося осіб з інвалідністю внаслідок війни, які незалежно від групи інвалідності набули відповідне право на обслуговування в відомчих закладах охорони здоров'я. Надана можливість отримувати статус учасника бойових дій проблемної категорії військовослужбовцям Військово-морських сил і повітряних сил та іншим особам, які знаходяться на борту військового корабля або повітряного судна. Визнано таким, що втратили чинність, зокрема, Стройовий статут Збройних сил, і це лише початок наполегливої роботи і комплексних заходів, пов'язаних з повною переробкою статутів, які визначають життя, побут і порядок підготовки до виконання завдань військовими частинами і підрозділами. Депутати фракції прийняли активну участь в розробці проєктів законів в рамках роботи Комітету з національної безпеки, оборони і розвідки, зокрема щодо внесення змін до Закону України про соціальний правовий захист військовослужбовців, щодо нових відпусток під час особливого періоду та визначення мінімального розміру посадового окладу. Наполегливо працювали над Законом про оборонні закупівлі, який ще нещодавно був проголосований в залі. Депутатами фракції також вносилися принципово і відстоювалися в парламенті пропозиції поправок до проєктів закону в галузі всіх, без виключення, законів стосовно безпеки і оборони, зокрема і тих, які надавались фракцією монобільшості. Зокрема, мова йде про схвалені зміни закону про публічні закупівлі, закону України про оборону України щодо плану оборони України, про надання статусу учасника бойових дій добровольцям і учасникам добровольчих формувань, про питання застосування збройними силами озброєння і військової техніки під час особливого періоду, про матеріальну відповідальність військовослужбовців, про введення нової системи військових звань, зокрема сержантського і вищого офіцерського складу, про упорядкування дисциплінарних повноважень сержантського і старшинського складу тощо. Фракція, послідовно дотримуючи своєї позиції, послідовно голосувала за всі законопроекти, які сприяли посиленню соціально-правових гарантій ветеранів війни та інших осіб, які активно долучалися до відсічі і стримування збройної агресії з боку Російської Федерації, а також таких, що направлені на посилення обороноздатності української держави, впровадження стандартів НАТО в усіх сферах військової діяльності. Зокрема, крім законодавчої діяльності, депутати здійснили ряд суто практичних кроків, пов'язаних, зокрема, з підтримкою оборонної складової в бюджетній політиці, гарантованого фінансування і продовження роботи над ракетними програмами, над програмами, які пов'язані з наданням для Збройних сил і розробкою і виробленням для Збройних сил України нових зразків, озброєння і військової техніки. Крім того, постійно виступаючи в Верховній Раді і по засобах масової інформації, депутати послідовно дотримувались і захищали права військовослужбовців в інтересах Збройних сил. Зокрема, можна згадати історію про недолугі і непрофесійні дії Державного бюро розслідування, яке нещодавно вилучало в одній з частин повітряних сил дуже важливі елементи зенітно-ракетних комплексів, чим ставило під загрозу саму здатність цих частин до виконання завдань. Виражаю нашу спільну надію на те, що і в майбутній нашій діяльності депутатська фракція партії «Європейська солідарність» в парламенті буде послідовно дотримуватись питань, які стосуються підтримання обороноздатності нашої держави і захисту її національних інтересів. Чим менше буде проблем в нашій армії, тим менше буде проблем з нашою мовою і вірою. Дякую. Дякую, шановні колеги. Хотів би передати слово народному депутату, члену фракції «Європейська солідарність» Руслану Князевичу. Дякую. Шановні колеги, відверто кажучи, дуже прикро в стінах українського парламенту на 30-му році історії українського парламентаризму говорити про те, що впродовж останнього року наша фракція боронила український парламентаризм із зазіхань фактично його руйнації. Багато вже хто призабув, але я нагадаю, що з першого дня парламенту
до сесійної зали було внесено 7 законопроєктів про внесення змін до Конституції, які ініціював президент України, і 5 з них стосувалися фактично знищення парламентаризму в Україні. Я не буду всі перелічувати, я тільки назву ті, які найбільш чутливі. Це позбавити народних депутатів права суб'єктів законодавчої ініціативи, або нав'язати парламенту такий інститут, як уповноважених Верховної Ради, які замість парламентарів, замість сесійної зали, замість комітетів мали здійснювати контроль від імені парламенту за виконанням законів, що прямо суперечить Конституції України. Чи президент України, вдумайтесь, президент України нав'язував парламенту якісь дорадчі органи, які мали стати фактично законодавчим фільтром для внесення в сесійну залу будь-яких опозиційних законопроєктів, ті, які не подобаються владі. Я пишаюсь тим, що ми спільними зусиллями, наша фракція і за допомогою інших опозиційних фракцій не допустили прийняття цих законів в цілому. Натомість ми, активно виступаючи в сесійній залі, дали можливість Конституційному суду під час відповідного розгляду висновку на відповідність Конституції, фактично взявши до уваги нашу позицію, виклав її в своїй мотивувальній частині, де ми побачили нашу позицію як таку, яка вже є позицією Конституційного суду, що унеможливило прийняття наскоком в турборежимі цих, як на мене, абсолютно недолугих і незрозумілих суспільству внесень змін до Конституції. Інший важливий аспект, який, знову ж таки, був полем битви щодо недопущення руйнації парламентаризму, це наступ на закон про регламент Верховної Ради. Я вам нагадаю тільки окремі речі, про які вже, знову ж таки, забулося, але які є вкрай важливими для того, щоб розуміти, наскільки були небезпечні такі зазіхання. Це позбавити нашу фракцію і інші фракції, які не перебувають в більшості, можливості вносити законопроекти. Позбавити нас можливості вносити правки до другого читання. Позбавити нас можливості вносити постанову в разі, якщо порушена процедура прийняття законопроєктів, щоб зупинити підписання такого законопроєкту. Нарешті нас хотіли позбавити права звертатися з запитами до президента України. Так страшно було президенту, не дай Бог, щоб парламент в особі опозиції до нього звернувся з запитом, який він просто міг розглянути. Тим не менше, нам вдалося не допустити цього роду змін. І, відверто кажучи, я сподіваюся, що надалі ми до них навіть повертатися не будемо. А окремі з них, такі як порушення, грубе, цинічне порушення Конституції в частині імперативного мандату, коли хотіли підмінити, адже в Конституції написано, що невходження або вихід депутата має наслідки втрати мандату, а хотіли написати невходження та припинення його повноважень, тобто за рішенням фракції, що прямо суперечило Конституції і всім міжнародно-правовим зобов'язанням України, до нього навіть не дійшло в сесійній залі саме через нашу активну і дієву позицію. І останнє. Ми маємо в українській історії першого президента, який дозволяє собі грубо цинічно порушувати Конституцію і місяцями не підписувати ті закони, які прийняв український парламент. Вдумайтесь, у нас є закони, наприклад, 2260, які прийняті 6 місяців тому. І зі свого боку ми робимо все можливе для того, щоб заставити його підписати і виконати вимоги Конституції ці закони. І майже 20 законопроєктів, які були прийняті як закони, він же змушений був під нашим тиском майже переважно більшість підписати. Залишилось кілька законів, які, я сподіваюся, що ще до того часу, коли настане новий політичний сезон, ми спільно змусимо його підписати і виконати вимоги Конституції. Я пишаюсь тим, що наша фракція фактично унеможливила наступ на український парламент, і він залишається демократичним і таким, який дотримується Конституції України. Дякую. Дякую. І наостанок хотів би передати слово народному депутату Ростиславу Павленку. Дорогі друзі, шановні колеги, пам'ятаємо, що рік тому чинна влада здобувала перемогу під гаслами «Всі отримують все і якомога більше». Йшлося про заробітні плати, йшлося про соціальні виплати, нам розказували про кінець епохи бідності, але, на жаль, ці обіцянки почали порушуватися відразу після формування нової влади, після формування так званої монобільшості і урядів президента Зеленського, які відразу взяли курс на протилежні цілі тим, які декларували під час виборчої кампанії. Треба сказати, що команда Петра Порошенка залишила економіку країни в дуже стабільному стані, стані, який дозволяв сподіватися на підвищення соціальних стандартів. Саме тому зростала заробітна плата, саме тому індексувалися пенсії, і все було підготовлено якраз для рішучого удару по бідності і тому, щоб справді очікування і сподівання українських громадян були виконані. Натомість нинішня влада взяла курс на перегляд виплат
виплат, перегляд субсидій і інших бюджетних виплат, спрямованих на соціальні потреби. Місцевим чиновникам і бюрократам міністерств було надано право переглядати і за можливості вилучати ті виплати, які вже були здійснені. Більше того, під час підготовки закону про державний бюджет на 2020 рік було переглянуто пріоритети і суттєво послаблено соціальну складову. Можливо, через те, що уже восени минулого року почало закладатися дуже негативне явище. Це падіння промислового виробництва, що країна не бачила з 2016 року, що результувалося ще до коронакризи, ще до пандемії, яка вдарила по Україні навесні цього року. На початку року валовий внутрішній продукт почав падати. Таким чином, для соціальних виплат можливості урізалася чим далі більше. В цих умовах наша фракція Європейської солідарності пропонувала свій підхід і до перегляду бюджету, коли мало бути кошти залучено із роздутих потреб правоохоронних органів, силових структур, від витрат, які були пов'язані з різними апетитами виконавчих структур, і з тих коштів мав би бути сформований фонд, який йшов би на боротьбу з коронавірусом. На жаль, нас не було почуто, а було сформовано фонд за рахунок освіти, за рахунок культури, про що вже говорили колеги, за рахунок інших витрат. В результаті лише близько 3 мільярдів гривень з тих 65 мільярдів, які були виділені, було, власне, спрямовано на допомогу медикам. Саме тому наша фракція подала законопроект і наполягала на тому, щоб медики отримали страхування на випадок захворювання на коронавірусну хворобу. І ми будемо домагатися, щоб цей законопроект все-таки був проголосований і медики отримали до 200 тисяч гривень в разі, якщо вони захворіють на коронавірусну хворобу. І по інших позиціях, якщо під час перегляду державного бюджету, попри наполягання Європейської солідарності щодо необхідності збереження витрат і на нову українську школу, і на відповідні субсидії, які стосувалися освіти, стосувалися культури, і по освіті, і по культурі влада по 5 мільярдів відняла, натомість зберігши, а подекуди збільшивши витрати силових структур, Міністерства внутрішніх справ і подібного. І в цих умовах ми будемо дуже ретельно спостерігати і пропонувати питання в пріоритети бюджетної політики на наступний рік і закликаємо всіх колег, журналістів, експертів дуже ретельно аналізувати ті проекти, які вже буквально ближчими тижнями будуть з'являтися щодо бачення чинної влади до витрат наступного року, щоб не допустити подальшого скорочення соціальної складової української державної політики, а щоб натомість люди мали гідну зарплату, гідну соціальну підтримку і справді ті зобов'язання, які політики беруть перед людьми, не закінчувалися на закінченні виборів. Дуже дякую. Шановні колеги, хотів би ще раз наголосити, що команда п'ятого президента України Петра Порошенка, фракція Європейської солідарності, партія Європейська солідарність будуть продовжувати наполегливо працювати на користь нашої держави. І поки Володимир Олександрович Зеленський на дачі, яку він обіцяв передати дітям, з комфортом вечорами переглядає серіали, ми будемо продовжувати боротися за державу, за суверенітет і за краще життя кожного українця. Дякую за увагу. У нас є запитання, будь ласка. Інформагентство «Інтерфакс Україна», Максим Лиманський. Доброго дня. У мене запитання, можливо, до вас, Артур Володимировичу. Хто буде кандидатом від Європейської солідарності на виборах міського голови Києва? Яким чином він визначався? Чи буде визначатися це праймері, чи якийсь інший від добору? Ну і де, власне, Європейська солідарність буде на місцевих виборах виставляти своїх кандидатів? Ну, я в тому числі мова йде про великі міста. Львів, Одеса, Харків, Дніпро і так далі. Дякую. Перше. Я б хотів сказати, що якщо ви дивитеся, що сьогодні відбувається з державою, то ви бачите, що українці починають бачити
скільки брехні було вилито на нашу команду рік тому. І саме тому, що ця вся брехня спростовується, і вони бачать реальну діяльність Європейської солідарності і в протидії епідемії коронавірусу, і в протидії російській агресії, і в постановці, і в жорсткому наполяганні на тому, щоб не були перейдені червоні лінії, і в боротьбі за українську мову і за українську ідентичність, ви бачите, що підтримка Європейської солідарності серед людей, серед суспільства зростає. Саме тому ми обов'язково будемо висуватися по всій Україні, бо підтримка Європейської солідарності існує від Закарпаття до Луганської області, від Чернігівської області до Криму. І хотів би сказати, що коли ми говоримо про конкретних особ, то рішення буде приймати з'їзд партії. І після з'їзду партії я всіх, між іншим, на нього запрошую. Як тільки буде вирішено, коли він відбудеться, ви обов'язково почуєте всі прізвища, і вони будуть стосуватися не тільки міст, а вони будуть стосуватися дуже багатьох регіонів України, де сьогодні на Європейську солідарність сподіваються люди, сподіваються виборці і чекають повернення у владу тих, хто вже одного разу витягнув країну з серйозної кризи, спровокованої російською агресією. І сьогодні, ну, чесно сказати, ми готові витягувати країну з тієї кризи, куди її заганяє непрофесійна, недолуга сьогоднішня влада. Дякую. Якщо можна, ще одне уточнююче стосовно Олексія Гончаренка. Він у Києві вже розвів свої білборди. Його дії – це його власна ініціатива? Чи його підтримує партія у його починаннях? І чи відомо вам про його плани на Ну, по-перше, рейці? Хотів би вам сказати, що виборча кампанія ще офіційно не розпочалася, тому ми не можемо говорити про рамки виборчої кампанії. Що стосується конкретних прізвищ, як я вже сказав, після рішення з'їзду, після того, як буде дискусія на з'їзді, після того, як буде проголосовано певні прізвища, ви все перші побачите. Дякую вам. Дякую вам. Шановні колеги, дякуємо за увагу. Прес-конференцію завершено.